Тернополяни поспішають на відкриття фестивалю. На парадному вході їх зустрічає директор театру Борис Репка. Сьогодні інтрига, тому що це чисто фестивальна вистава. Сама назва «Ножі в курях». І я сам навіть не хотів вникнути, про що буде, бо я начуваний про цю інтригу. І думаю, що саме такі фестивальні вистави, як сьогодні є, вони мали би розпочинати кожен фестиваль. За лаштунками – останні приготування акторів. Олег Цьона, виконавець ролі орача коника Вільяма, каже, що вже відчуває себе в образі. Це по Гароверу, це так звана сучасна англійська драматургія. Це персонаж, скажімо так, від реальності, від такої сільської земної реальності. Персонаж, який запліднює цю територію собою, своєю присутністю і своєю відповідно поведінкою, скажімо так, своєю позицією філософською. Це людина, який орач, він так і називається, коник Вільям, орач. Глядачі очікують на початок дійства. Театральні вечори – то, для чого можна відкласти всі справи із сім'єю, провести час. Це як сходити в церкву для мене. Та? Це наша культура, наше самовираження. Ми зараз в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут розпочинаються тернопільські театральні вечори. Виставу провезли першу виставу «Львів'яни». На урочистому відкритті оголошують членів журі. Глядачі вітає його голова, народний артист України Федір Стригун. Ці фестивалі доводять те, що глядач в Україні і глядачі, що театральна справа – це справа невмируща. Бо народ, українці, вони не можуть без театру. Вони настільки артистична нація, що це буде вічно, і це завжди буде. Колись буде гірше, колись буде краще, колись буде. Але я надіюсь на те, що буде все дуже і дуже добре. І цей фестиваль буде цікавий. Вистава розпочалася. Тернопільські театральні вечори відкрито. Я дивлюся на Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини.